«Територія милосердя». Так можна назвати ветаптеку, власницю якої у місті знають усі волонтери. Зауважимо, що не лише їм пощастило завітати сюди, а й чотирилапам, які потерпають від холоду та голоду. Саме тут не повчають, як треба робити добру справу в ім'я порятунку безхатченків, викинутих на призволяще, а власним прикладом доводять, що це є нормою для тих, хто справді бачить у них братів своїх менших. Анжеліка працює майже 24 години на добу, адже після закінчення робочого дня у аптеці у неї вистачає натхнення консультувати, надавати першу невідкладну допомогу та іноді просто по-людськи поспівчувати у горі, коли домашній улюбленець приречений піти у небуття. Дуже велике прохання. Якщо ви маєте змогу і бачите безпритульну тварину зараз в період зими, в період холоду, є можливість виділити маленький куточок у підвалі, у під'їзді. Вони надзвичайно добрі, вони надзвичайно вдячні будуть вам і постеліть їм що-небудь. У кожного з нас вдома є речі, які ми вже не носимо. Ми домовляємося з людьми і шиємо їм невеличкі пледики, місця. І вони на них сплять, і їм не холодно, і вони тоді не хворіють. Будьте небайдужими до тварин, яких ви бачите на вулиці. Допоможіть їй. Дуже дякую, коли люди нам біжать до нас, телефонують, просять допомогти тваринці. Деколи ми не встигаємо допомогти тваринці і не довозимо її до клініки, щоб зробити ін'єкцію або спасти від смерті, навіть тоді, коли трує тварин. Так, ми це знаємо, це правда. І останнім часом були випадки, коли ми не встигали. Ми не встигали тому, що ви невчасно нас покликали. Ви невчасно привернули до цього увагу. Вчасно звертайте увагу на тих тварин, в яких нема хазяїв. Тобто наших безпритульних тварин. Всі ви їх знаєте в лице. В кожному дворі є улюбленці, яких ви любите, яких ви зараз годуєте, приносите їм їсти. І вони всі вас знають. Просто приділяйте їм 5 хвилин. За це її люблять і поважають хмельничани. Усі починання Анжеліки Сторожук-Лянга завжди підтримуються і знаходять однодумців. Звісно, плата за людяність і милосердя буває різною. Та все ж, без сумніву, приємно, коли тобі намагаються віддячити від душі банкою варення або іншим домашнім бабусиним смаколиком. Пенсійні статки невеликі, а домашній улюбленець, як на те, ще й занедужав. І тоді біжать до рятівниці Анжеліки. Один із прикрих випадків ми спостерігали під час зйомок у аптеці. Бешкетниця цуценятко проковтнуло кістку, яка застрягла у прямій кишці. Ще б трішечки і врятувати малечу не вдалося б, та вчасна консультація і порада допомогла. Звернулися до районної лікарні ветеринарної медицини, де черговий лікар після закінчення робочого дня прооперував бідолашку. Якби не дзвінок Анжеліки, навряд чи би власники у розпачі зорієнтувалися б, куди бігти і шукати порятунку. Незабаром настане Новий рік, який дуже є символічним і важливим – рік собаки. Я хочу всіх заздалегідь привітати з цим роком, з цим важливим роком. І в першу чергу від щирого серця подякувати за те, що небайдужих людей, які приймають участь у допомозі лікування і утримання наших безпритульних тварин, які внесочки свої трошечки допомагають нам в нашу скриньку для харчування і лікування наших тварин у нашому місті, які не мають хазяїв. Анжеліка іноді жартує. Моє ім'я походить від Анджеле, що у перекладі означає ангел, щиро зізнається. Іноді так втомлююсь, що сама собі наказую. Ангел, склади крила, лягай трішечки поспи, відпочий. Моє побажання у рік собаки 2018 року до людей, щоб в них прокинулось більше любові, турботи. Не забувайте, що ваша турбота дуже потрібна братам нашим меншим.